За порятунок життя, за вірність народу та за захист вітчизни медалі першого та другого ступені отримали закарпатські військові, що захищали Україну на передовій у зоні АТО. Вони виконують завдання, свій конституційний обов'язок на сході нашої держави. І ми сьогодні змогли заохотити даних людей. І так, якщо кожна людина захоче зробити щось корисне для свого ближнього, Україна приречена на процвітання. Михайло Сіка – один із тих, хто рятував життя побратимів на передовій. Чоловік каже, згадувати те, що було, не хоче, але сподівається, що ближчим часом ситуація на Сході нормалізується. Зауважив те, що подвиги героїв пам'ятають, надзвичайно приємно. Багато людей, чесно кажучи, дивляться телевізор, вони вже думають, от би перемир'я, там загинув один військовослужбовець у тиждень. Людям кажеться, що все вже, ніби війна закінчилась. Це неправильно. Близько 40 нагород роздали військовим у залі воєнкомату. Стільки ж буде передано командуванню 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади безпосередньо на бойових позиціях. Медалі громадські активісти закупили за зібрані волонтерами кошти. Опісля теплих слів привітань бійці та гості урочистостей виконали гімн України, а хвилиною мовчання вшанували загиблого бійця з Ужгорода Давида Гамсахурдії, який днями помер у лікарні Дніпра після отриманих важких поранень.